чому саме рожевий? Тому що це поєднання двох кольорів – червоного та білого. Тобто у цьому параді ми хочемо поєднати таку пристрасть, шаленість червоного і різкість з такою таємничістю, зворушливістю білого. Також це поєднання саме дівчат на велосипедах, тобто такої сили з ніжністю і тендітністю дівчини, поєднання спорту і краси.